І так, друзі, давайте в процесі відео я буду розказувати питання, які задають ті, хто починають ловити. І не тільки ці питання, а просто розкажу, як я рибалю, як я бачу цю берегову спінгову риболовлю, про вудлища, про штури, про тести. Потихеньку буду розказувати. І також в кінці розкажу про свої враження про Black Swan. І ще невеличка порада для тих, хто тільки починає. Ось мені дуже часто телефонують і кажуть: Джека, я не відчуваю дно. Тобто я взяв там спінінг до 7 грам, кидаю 5, хоча тест від 1. Я кидаю 5 і я нічого не відчуваю. Починаю там відчувати вже ось останні там 10 метрів, да, коли вже приманка тут. Тут на викині я нічого не відчуваю. Все правильно, все супер, все так і працює. Тобто чим далі ви закинули, там відчуття, вони притуплюються. Чому? Видуває вітер дугу, видуває течія, якщо вона є, також дугу. Плюс там може бути дно, да, погане, не тверде. Але шнур, друзі, ви подивились, да, там, або там, що я показую, що інші блогери, да, там, побачили 0,5 шнурок. І оскільки ви тільки починаєте, ви не хочете багато там грошей витрачати на дорогий японець. І ви взяли просто бюджетний 0,5 шнур. По факту, якщо порівнювати з 0,5 японцем, ваш шнур – це 0,8 в кращому випадку. І виходить, що він у вас набагато товстіший. Плюс ще рихліший, сам шнур. Да? І він набагато гірше, товщий шнур набагато гірше передає сенсорику. Плюс його більше видуває вітер, тобто у вас оця дуга буде набагато більше, ніж у тоненького шнура. Течія то теж саме буде набагато більше. І на виході ви взагалі нічого не відчуваєте. Тобто багато хто думає, що вудлище, да, куплю я гарне вудлище, я буду відчувати. Шнур – це та штука, яка дуже сильно впливає на чутливість. Прям дуже сильно. Як невеличкий лайфхак, якщо ви берете бюджетний шнур, це я не кажу вам, беріть дорогий, значить, шнур. Купуйте за штукар шнури, тоді буде все супер. Просто беріть, якщо ви берете бюджетний, беріть його хоча б на розмір менше. Тоді хоч приблизно щось буде по товщині, по сенсориці, таке, як у японця. Я навіть не знаю, як пояснити, тому що ж ви ж не брали той, ви не можете зрозуміти. Тобто, суть ви уловили. Всім привіт! Сьогодні в мене перевірка нових місць. Сьогодні ми знаходимось на затоці річки Псел. Я тут ніколи не був, перший раз, тому дуже цікаво перевірити, що тут є. Потім вийдемо на саме русло річки Псел і перевіримо його також. Ціль сьогодні, подивимось по ситуації, тому сьогодні, до речі, сьогодні Black Swan. Black Swan всі просили, я вже на нього ловив, саме на цю модельку. Сьогодні більше спробую розказати свої враження і подивимось, що ми сьогодні піймаємо, що сьогодні вдасться вимучити з цього прекрасного місця і з прекрасної річки Псел. Тому збираємось і поїхали. Розкажу і покажу. Сьогодні в нас Страдік 2500 з 0,5 шнурочком. Як ви могли бачити, я дуже люблю ходити з двома спінінгами. Тобто, якщо я перевіряю окунька, я хочу, щоб тест палки був там до 5, да, наприклад, до 7 грам, тобто окуньовий. Щоб там стояв тоненький шнурочок, щоб там був тоненький флюорокарбон, і я навіть не переживав за те, що там якась щука зріже. І другий комплект по щуці, щоб, якщо клювати буде щука, я ловив щуку. Щоб не було оцього, якої товщини флюр поставити, щоб і окунь гарно клював, і щоб щука не зрізала. Яку приманку поставити маленьку, щоб окунь клював, чи велику, бо щука маленьку не буде клювати. Тобто, щоб відсікти оці думки, да, в голові, я люблю два комплекти. І другий момент, коли з двома спінінгами дуже геморно ходити, да, тобто десь лазиш, що потрібна тільки одна палка. Це другий варіант, але тут вже оці всі думки в мене з'являються. Так, друзі, дивіться, місце для мене нове, я взагалі не знаю, що тут з глибинами, що, яка тут риба є. Щуку, сподіваюся, що щука, але тут може бути і окунь. Тому дивіться, для початку 2,5 дюйми бакс, 5 грамчиків, хоча краще, напевно, буде 3, мені здається, тут не дуже глибоко. І перевіряємо, і зараз будемо вже регулювати. Я думаю, напевно, тут навіть краще буде. Да, глибина невеличка. Тут краще буде перевірити все це діло, може навіть вертушками, воблерками.
Але зараз трішки джигу потягаємо, можливо, тут є опень. Да, 5 грамів це дуже багато. Давайте щось міняти. Це вже якась магія. Ви бачите, на кожній риболовлі дятел прилітає, да, дерев скільки, прилітає біля мене і довбе дерево. Третя риболовля підряд. Так, цей план також не спрацював. Давайте ще, у мене є план. План Д. Зараз все буде. У самі Асай. Якраз для таких місць дуже поверхневий, там 20 сантиметрів іде. Я думаю, мене зараз виручить. І так, коли я беру два вудлища, одне в мене мікроджигове, щоб я гарно перевірив окуня. Зазвичай це імпульс, вже дуже багато років. Періодично, да, я там тестую бюджетні вудлища, періодично це Bluebird, але зазвичай це імпульс був до 7 грам. Тобто їм я гарно перевіряю окуня. Друге вудлище я зазвичай брав, щоб вже конкретно перевіряти щуку. Ну, я зараз розказую за берегову риболовлю, тому що да, там щовна там спінінги до 35, тест там течія, ого. Зараз за берегову. То я брав Skyline 5.18, ставив на нього або металеву скрутку, або товстий флюорокарбон. І перевіряв, вже ходив, там стояла щуча приманка. Я вже не переживав, ось тобі окунь, ось тобі щука. Тут щука не зріже, тут ти гарно перевіриш окунь. Але момент, коли треба один спінінг, це зазвичай в мене був Skyline 3.14, зріст 2.51 чи 2.54, зараз не пам'ятаю. І ось якраз на зміну його прийшов цей Black Swan. Тобто тепер я буду ловити на нього. Це в нас так само 2.54 і тест тільки 3.12. Тобто це лайт, на який я зазвичай ходжу, якщо в мене один спінінг. Ось вам і перша щучка, але вона зараза, подивіться, що робить. Втекла зараза. Да, болото болотом, але прикольно, цікаво. Розбиратися треба з усім. Продовжуємо пошуки. Оце я дав. Була покльовка. Я прям побачив малючок зі сторони. Пішов так. І прям думаю, зараз буде. І ось воно було. Але ви бачили, що я наробив. Де мій воблер? В останніх моїх відео ви бачили, я коли хотів перевірити окуня, я брав з собою Bluebird Nano. Для початківців, у кого обмежений бюджет, я це не раджу. Чому? По-перше, спінінг то таке, да? Можна купити Bluebird Nano, він там не прям космічних грошей коштує, як там у інших виробників нанопалки. Але для такої риболовлі, перше, потрібен обов'язково тонкий шнур або навіть там нанофіл, ці всі штуки. Я зараз за мормишних не розказую, за наноджиг. Треба шнур тонкий. Тонкий шнур дуже-дуже дорогий. Це прям, ви знаєте всі, да, чим тонкіший шнур, тим він дорожчий. Тому шнури для наноловлі дуже-дуже дорогі. І ще чому наноджиг не замінить мікруху? Тому що ми оці наші 0,6, 0,8, 1 грамчик, да, ну, можна назвати наноджигом, ми іноді його просто не докидуємо до того місця, де є риба. Якщо мікруху, ми взяли, поставили 2-3 грами, під той берег підклали, чук-чук-чук, є, супер. А ось з наноджигом я стикнувся з тим, що навіть при тому, що це не мормишинг і летить набагато краще, да, от якщо 1 грам кидати, то все одно іноді ми просто не докидуємо до, наприклад, під той берег.
щоб докинути під той берег, нам потрібно 2-3 грами поставити. З мікрухою ми це можемо, з наноджигом – до побачення. Якщо брати мікроджиг, це зазвичай у мене 0,3-0,4 по Японії шнурочок. Цього достатньо, щоб перевіряти і нормально клював там мілко-середній окуньок. І навіть іноді цього вистачає, щоб там, якщо влітає щучка за краєчок, її також дістати. Іноді навіть там кілуху можна дістати спокійно. Якщо є де погуляти, то можна і більше дістати. Тобто за це я люблю мікроджиг. О, бобр! Згадав, я згадав, може прокати. Так. Ось така штука в мене є. Може вийде. Хоча якщо б одразу я, тому що я вже всіх розшугав. Таке щось середнє між волкером і поппером. Так, а ну давай. Не чіпляй травичку, і ми зараз колись вмацаємо. О-о-о! Хтось вийшов, але не доробив справу до кінця. О, атака! Атака, прям ви бачили? Є! Ще одна атака і є. Це взагалі шнурочок, але, блін, ви бачили? На очах прям. Ні, ну так не чесно. Там були такі волни, що щучки більш-менш достойні, але це взагалі. Відпускаємо. Так, я думаю, все буде норм. Я намагався якомога обережніше. Бачите, таке щось між волкером і попором. І вправо-вліво гоцеє, і підхлюпує, якщо одиночним. Ну, тобто, щось середнє. І не нормальний попер, і не волкер. Така цікава штука. Я думаю, хто в цьому, в цій темі вариться, то буде цікаво. Якщо одиночний, то булькає. Бачите? А якщо потяжечками, то як волкер. Щось з цією щукою не так. Може, треба, коли холодніше стане, я не знаю. Ну, прям видно було, я коли закинув, справа і зліва виходи. Тобто підходила до, ну, на нього виходила, але хапати не хоче. І ось трішки промотав, від нього хтось тікає, ну, втік. Щось не хоче вона. О, вийшла, хлюпнула, не попала, добирає, але мимо. О, добрала. Є. Блін, прикольно, що на очах прям бачили, але ну також невеличка. Невеличка. Так, але я її не буду піднімати. Ось дивіться. За краєчок. Дріб'язок, біжи. Повідець флюра я зазвичай ставлю на окуня від наноджиг не берем, мікроджиг, від 0,18, не буду казати 16, буває іноді, але 0,18 до 0,24. Ось в цих діаметрах я беру. Який конкретно? 0,2. Хочете ось конкретики? Беріть 0,2. Але чому такий діапазон? Тому що, наприклад, якщо там окунь на Дніпрі, да, якісь монстри великі, то я там краще поставлю 0,24, де там ще може там влетіть судачок, або там може буде щука, тобто тоді більший. Якщо окунь пасивний, то спускаюсь там до 0,18-0,16 іноді. А так, якщо просто по-простому 0,2 взяли і все буде нормально, якщо ви ловите окуня. Тест спінінга для ловлі окуня. Я завжди раджу, ось люди, які починають, вони все хочуть якось самі себе обманути, надурити і взяти там, ну хоча б до 7 грам бюджетну палку. Якщо ось взяти мій імпульс, то до 7 грам вистачає. Він гарно працює там із 3, із 2 грамами можна працювати нормально. Але якщо ви берете бюджетну, то краще взяти її до 5 грам, щоб ви дійсно нормально працювали з 2 грамами. Щоб ви хоч щось там бачили. Я навіть не кажу відчували, але хоча б бачили. Тому, якщо конкретно чисто гарно ловити окуня, краще взяти чисту паличку для окуня там до 5 грам. Хай це буде Whitebird, хай це буде там Redmix, да, якийсь.
або Bluebird до 5. До 5, щоб ви дійсно гарно працювали з вагою в 2-3 грами. Може навіть іноді один. Один може і не буде, але з двома буде класно працювати, супер. О, летить, летить, ну. Така стріла через все озеро. Прилетіла, але не клюнула. Щось не подобається. Так, що скажу, виходів багато, але щука мілка. Чим ближче до міляка, там багато мілкої. Зараз ще в ту сторону пройдемо і будемо йти на русло річки Псел. Там будемо шукати хижака. Так, друзі, я вгадав майже точно. Minnow Pop Walker, 66 розмір, 8 грам, плаваючий. Дивіться, у нас така штука виходить, що ми можемо і проводку як волкером робити, і, ну, йорзати вправо-вліво, і коли нам треба, можна хлюпнути. Тобто все робить на, ну так, на четвірочку, можна сказати. Хлюпає не так класно, як просто попер, і йорзає не так класно, як просто волкер, але два в одному. Можна зробити і те, і те. Політ також непоганий, як у волкера. Давайте про головну біль і про ці думки, які в голові, коли я беру один комплект. Зазвичай це в мене був Skyline 2,50, да, як я кажу, там 2,5 метри, це доволі не коротиш, да, вже, це доволі довгенька паличка, береговик, з тестом 3,14 в мене був. Чому саме вона? Тому що, ну, ось, навіть річка Псел, ось сьогодні там течія така прешу, прям кидати треба там 8-10 грамів, але з ним я це зміг би зробити, ось, ну, так само, як і з Black Swan сьогодні зміг би. Але просто рибалити було некомфортно, я думаю, перевірю якраз цю затоку, вона тут не дуже далеко була, тому ось так. Якщо я попав і клює окунь, да, у мене тільки одна оця паличка, я зможу поставити сюди 3 грамчики, маленький силікон, тоненький флюр і ловити його, в принципі, нормально, якісно, щоб не зливати. Це також з таким тестом і зростом можна робити. Якщо в мене починає клювати щука, я з таким зростом і тестом спокійно можу поставити, наприклад, навіть фатік 3,8, да? Ну, можна сказати, вже щуча приманка. Поставити її на джиголовці там 3, може навіть 5 грамів, може навіть 7 грамів. І кидати. Да, вже буде верхній тест, але я зможу це робити. Ось чому для мене, чому я найбільше юзаю, це ось саме Light 3,14, 3,12 і такий зріст. Тобто човни зараз під забороною, зріст крутий, щоб з берега гарно кинути. І ось цю паличку я юзую найбільше, коли берегові риболовлі. Торочок на цьому спінінгу я зазвичай ставлю 0,5-0,6 по Японії. Тобто не плутайте, 0,5-0,6 справжній японець. Тобто якщо ви візьмете бюджетний шнур 0,5-0,6, це буде там 0,8. І давайте ще розкажу, чим відрізняються дешеві шнури від дорогих. Да, ось, ну, взяти там, ну, всі хочуть, хто починає, всі хочуть купити там за 200 гривень, і то це для них, блін, 200 гривень шнурок, йо-моє. Дивіться, це бюджетні шнури. Чим вони відрізняються? По-перше, вони плюсять. Це всі бюджетні шнури. Тут навіть просто по ціні ви можете зрозуміти, що він все одно буде плюсити. Все, що дешеве, воно, по-перше, товще, ніж справжні японці. По-друге, воно рихлувати таке, знаєте, ось японець, він шнурочок тоненький, гладенький, гарно передає все, а оці дешеві китайські, вони рихлуваті в плані, як це можна, як губка, да? Він швидше прийде в негодність, він такий, як напитує воду, передається все через нього набагато гірше. Це не означає, що треба брати за 700-1000 гривень шнур, і тоді у вас все буде класно. Я, оскільки я так починав, я починав з самого простого, з самого бюджетного, і коли я переходив на щось краще, я розумів, чим воно краще. Якщо вам дати зразу самий крутий комплект і ви будете ловити, то, ну, які тут емоції, які відчуття, як... От я після Скаю взяв оце, і я прям уф. Є якісь емоції, є якісь відчуття, є коли рибалиш, прям ой, такий, о. Якщо б мені зразу так дали цей комплект і сказали, ось рибаль самий нормальний, які тут емоції? Просто плюватися на всіх, у кого ти візьмеш більш бюджетний комплект і такий тьфу, кака, фу. Я можу взяти бюджетний комплект і піти ловити і піймати. Тому що я, ну, якесь розуміння є, у мене було це все. Я це все пройшов, і я розумію, що робити, якщо в мене бюджетний шнур стоїть. Що робити, якщо в мене нечутлива палка. Це все, ну, прикольно, коли ти пройшов, ну, прямо ось все. Ну, прям, а.
Так, друзі, походив я по руслу Псла. Я скажу, протечія така, що просто некомфортно взагалі рибалити. Ну, але я походив, трішки походив і вирішив переміститися вже в знайому для мене затоку. Також річки Псел. І тут прикольно, якраз ця затока дуже гарно підходить поганяти мій оцей Black Swan. Тут є окунь, тут є щука, тут є глибоко, тут є мілко, тут є все. Якраз для цього теста, для цієї довжини, це якраз дуже гарне місце, де я можу половити і відчути весь кайф від цього вудлища. Так, друзі, а ось нам і рибьошка. І це, я думаю, може навіть щучка. Ух, тільки поміняв на бакса 2,5, щоб перевірити, далі окунь буде. І ось одразу ж, тільки що 3,5 Swing Impact скидав, нічого не було. Ого. І ось наша щучка є. Невеличка. Дивіться, така невеличка півкілушка. І тут у нас ховається бакс, але вона не хоче відкривати рот. Так, дістали. Жабру проткнув, але витяг назад обережно. Закровила трішки, але я думаю, все буде з нею гаразд. Давай, мова. Пішла. Мені в відео дуже часто в коментарях пишуть: затягни фрикціон, що у тебе фрикціон. Друзі, дивіться, ось цей комплект, про який я розказую, да, там Light 3.12, 3.14 з 0.5-0.6 шнуром. Я на нього дуже часто ловлю, коли хочу кудись докинути. Тобто шнурочок тоненький, летить гарно, але, наприклад, вага там у мене, да, там 14-16 грамів. Тобто трішки там не сходиться. Коли мені треба кудись докинути. Коли я хочу відчувати, що там дуже далеко відбувається, щоб промацати, прощупати, чітко відчувати дно, чітко відчувати покльовку. І тому дуже часто я рибалю на шнури, які в даних умовах краще більше тест спінга, краще більш товстий шнур поставити. Ставлю все більш тонкіше для того, щоб все відчувати. І ось, наприклад, взяти товстолоба, да, я тоді витяг там 3700, 3800, я не пам'ятаю, скільки він був. Мені кажуть, затягни фрикціон. Друзі, у мене шнурок тоді 0,5 на розрив був 3,5 кілограми, да? А товстолоб, ви скажете, в воді він легший, а я скажу, що шнур на розрив, де написано 3,5, він буде менше також, тому що перевіряється, я так розумію, не на вузлі, а отак намотали на одну бобинку, на другу розірвали, а на вузлах воно тримає гірше, і на ривку риба може зробити 3-кілограмова ривком, ну, навантаження більше, ніж, ну, тобто ви зрозуміли. Фрикціон для того, щоб якщо я зачеплю щось гарне, я міг його просто витягти. А чому шнур не такий товстий? Для того, щоб відчувати і докинути туди, де є риба. Ну, зазвичай так буває. Або хоча б перевірити, є там риба чи нема. Так, друзі, схід, щось не всік. Але я скажу, це знов була щучка. Це була знов щучка. Я думаю, можна вимотатись там з приманкою, точно не все гаразд. Так, дивимось. Завернуло в барашок. По шнурам також дуже багато питань задають. Ось який мені шнур купувати? Ви зрозумієте, ось у мене магазин, і я спілкуюсь дуже з багато людьми. І що я зрозумів, це перше, що треба зрозуміти, що людині на першому місці. Для деяких людей важлива ціна. Їм пофіг, що там з тим шнуром. Головне, щоб я зараз потратив не більше оце, що я відірвав від серця, ці 200 гривень і все. Для когось важливо те, що якщо він перекине на інший берег, да, і зачепиться за щось, щоб він вирвав
оту очеретину і не втратив приманку. І це для нього найважливіше на першому місці. Для когось важлива дуже популярна тема – зносостійкість, щоб була гарна. Для когось важливо тиша. Да, ось ви бачили, коли я ловлю на чотирьохжилки, що зараз у мене чотирьохжилка 0,8, це коли я там на більш там на щуку йду або там більш великі ваги кидаю, на ультегрі стоїть. Ж-ж-ж-ж-ж. Шнур UGK G-Soul, класний, діаметр чесний, круглий, виліт, ну, виліт за того, що 4-8 жилки краще вилітають, бо вони більш образива стійкість, просто на вищому рівні, але ж-ж-ж-ж. Ось зараз, наприклад, це Sunline, AVD якось, ADV, прикольний, класний шнур, але ось я, якщо дивитись за флюр, ось це друга риболовля, я бачу, що трішки ось посічення є. Ну, тобто не так критично, що він зараз порветься, але ну, там метри два треба відрізати, тому що якщо я там ще на третю риболовлю піду і де буде якийсь абразив, то я просто на рибі потім він може дійсно порватися. А так, в принципі, ну, непогано. Якщо цей шматочок посічений відрізати, який там контактує там, при закидах, то ну, мені подобається. Зато ви бачили, як тихо і як класно він ну, вилітає. Просто ма! Так, друзі, є. Блін, палка. Зараз, ну, я працюю на фаворіт, але це просто. Ну, впало, перший підброс, ну, здається, якщо не помиляюсь, і прям тик. Тобто на повному викиді вітерець, бачите, видуває шнур, і все одно я відчув і всік. Відчув і всік. Хто це у нас? Ну, це щось невеличке, але, ну... Я вам чесно кажу, я дуже довго кидаю. Ну, прям дуже. Щучка, щучка невеличка, така, напевно, як і перша. Але це риба. А ні, більша, більша, більша. Це так здалося, дивіться, ще й нормальний щупак. Я навіть скажу, може десь длиннющий, дивіться, який худий, може навіть 800-5 кіло. Нормально. Бачите бакс? Я його поставив, тому що ну, перші дві покльовки були на бакса, прям такі впевнені. І думаю, подобається їй, хай буде. Колір, правда, це у нас 217-й колір. Так, дивіться, бачите, прямо за краєчок, за самий-самий краєчок. Опа, так, все, супер, непоганий щур, досить непоганий, так, давай, мама. Пішла, так, щуку побачили, все ж таки? Так, пишіть в коментарях, будь ласка, ну, треба вам отака інфа. І також накидайте питання, якщо ви ну, хочете, щоб я якісь думки ну, озвучував да, в своїх відео. Пишіть обов'язково. Давайте підітожимо і я розкажу по Black Swan. Якщо порівнювати з моїм Sky'ем на Alconite'ах, тобто бюджетна версія 3.14, 2.50 зріст, це, можна сказати, те саме, але тут 3.12 тест. Коли я взяв Black Swan, я це вже розказував в першому відео, коли рибалив на цю штуку, це було там, я не знаю, рік тому чи коли, давно. Я сказав те ж саме. Коли я взяв його в руки, і мені здалося, що це не, що в нього тест не такий, як у Skyline, що це якийсь до 7 грам спінінг, а не до 12, ну, а не такий самий лайт. Це перше, він набагато легший. Друге, дуже жорсткий, да, ось, попустити.
ти таке враження, що тримаєш кол. От чим класно вони Black Swan'и вийшли. Жорсткий. Не такий жорсткий, як мені про Оріони весь час пишуть і питають. Я не рибалив на Оріони. Ні, ну я кидав, да, там у знайомих брав, коли зустрічав там підписників, ще когось. Ну, я завжди намагаюсь там взяти і покидати щось інше, щоб ну, хоч трохи розуміти, що там інше виробляють таке. Не такий жорсткий, але він дуже жорстка палка. При тому, що стрій у нього, я б сказав, moderate fast, я б сказав. Тобто, поки ми його не навантажуємо, тобто нема чи закиду, чи риби, чи там зачепу. Здається, що це просто такий сухий, чутливий кол. Ну, це добре. Це добре, тому що ну, саме такі палки дуже дзвінкі, передають все в руку. Але на навантаженні, коли він навантажується майже половина його. І це круто. По-перше, круто при закиді, тобто він вкладається, навіть обзори там якихось крутих там чуваків можете подивитися, всі кажуть, що кидає він просто. Друге, як на мене, це добре на виважуванні, да? Коли ми піймали рибку, вона, по-перше, в'яже рибку, і по-друге, як на мене, ти набагато більше кайфу отримуєш, коли в тебе більша частина спінінга в виважуванні задіяна, а не коли в тебе екстра фаст і тільки кінчик, там, і ти просто її тягнеш як дубиною. Ну, тобто не буде сходити, і ви будете відчувати ну, гарні емоції, гарні відчуття на виважуванні риби. За оцей питають, за 1100 карбон там якийсь суперновий. Як я зрозумів, це карбон, який більш більш міцний, да? Більш міцний, тобто якщо, ну давайте поясню, якщо з простого, ну не з простого, з того карбону, який до цього робили, треба 100 грам карбону, щоб зробити вудку, яка не буде ламатися, тобто надійну, якісну, то з цього карбону треба 70 всього грам, щоб зробити надійну вудку, яка не буде ламатися. І за рахунок цього, тобто надійний міцний карбон, марка якогось крутого, гарного карбону. Тобто, щоб зробити вудку, яка не буде ламатися, треба набагато менше матеріалу цього. І, ну, і також, це ж не просто з нього вона зроблена, це він додається просто до вудлища. І завдяки цьому вудки виходять легкі і при цьому якісні, ну, не ламаються, да? надійні. Ось як я це розумію. Це, друзі, дуже багато балакаю, сьогодні ви бачили. Я піймав хоч в кінці, хоч щось схоже на щучку. І то добре. Пишіть, про що ви хочете поговорити, що ви хочете почути в коментарях. І я думаю, періодично буду збирати ці питаннячка і отак от розбавляти свою риболовлю, щоб вам було цікавіше і мені також, до речі. Все, друзі, давайте, кому сподобалось, підписуйтесь, ставте лайки. Жека Докучаєв, Туристорії, все буде Україна. Давайте.